Всем участникам соревнований, конечно, мы желаем показать все, на то, что они способны, и надеемся, что погода и зрители наши будут этому способствовать. Удачи всем! Good luck for you! У четвер на фестивальному причалі відбулось урочисте відкриття чемпіонату Європи та Африки з воднолижного спорту. Вибурювати перемоги в наше місто з'їхались кращі з кращих. Молоді воднолижники з 13 країн віком до 21 року. Змагатимуться юніори в трьох дисциплінах – сламом, фігурне катання на водних лижах і найбільш видовищна – стрибок з трампліна. Мы катаем все три вида. Потом по сумме этих трех видов все складывается. А потом сумма команды опять складывается каждого участника. И получается количество очков у каждой команды в отдельности. Они сравниваются, у кого их больше всего. Тот занимает первое место, за ним второе, за ним третье. Точно так же лично. Помимо командного первенства разыгрываются личные медали. Наша сборная готова на 100%. Надеюсь, что мы покажем тот лучший результат, который мы должны. Организаторы чемпионата впевнені, что цього року Україну представлятимуть гідні спортсмени, які мають всі шанси на перемогу у своїх категоріях, а також в загальному командному заліку. Поборються за нагороди 8 спортсменів з України. Данило пощастило бути одним із них. Він у спорті з дитинства і на шляху до чемпіонату було 10 років плідної роботи над собою. Як правило, за неділю до соревновань йде не ускладнення, а наоборот упрощення тренувань. До цього йде велика кропотлива робота. Тренувався тяжело, кожен день, по 4-5 часов в день. Готов максимально на 100%, я считаю. Надеюсь, что все получится, то, что запланировал. Місто вже не вперше приймає міжнародні змагання такого рівня. Олена приїхала з Білорусі. Запевняє, Дніпро завжди тепло приймає іноземних гостей. Тож відчуває себе як вдома. Також додає, у місті створені всі умови для тренування воднолижників. Білорусь значно поступається інфраструктурою. Мені дуже подобається цей стадіон, який знаходиться в Україні. Він замечательно построєний, тут є всі умови для воднолижників. І мені дуже подобається, що тут проходит очень много чемпионатов на международном уровне. Вот. Ну, что касается Беларуси, у нас условия, мне кажется, чуть похуже будут, потому что нет финансов на это. Но, в принципе, мне очень нравится переходить в условия, которые в Украине. Загалом у турнірі візьмуть участь близько 100 спортсменів. Змагання чемпіонату будуть проходити з 2 по 4 серпня на території воднолижного клубу «Сентоза». Юрій Краснощук, Юлія Черкаська, Open News, телеканал «Відкритий».